Слава Україні! Розпочалася 289-та доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи сил оборони відбили атаки російських окупантів в районах Білогорівки на Луганщині та Кліщіївки і Мар'їнки Донецької області. В той же час противник завдав 5 ракетних та 3 авіаційних удари, а також здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню. І надалі зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Сіверському напрямку ворог обстріляв з мінометів населені пункти Ходине, Соснівка, Кіндратівка та Запсілля Сумської області. На Слобожанському напрямку вогневого ураження з мінометів та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Тернова, Стариця, Огірцеве та Куп'янськ Харківської області. На Куп'янському напрямку противник обороняється. Зафіксовано обстріли з танків та різнотипової артилерії по районах населених пунктів Синьківка, Піщане і Першотравневе Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку противник здійснив артилерійські обстріли по районах Греківки, Макіївки, Площанки, Невського і Червонопопівки Луганської області та Торського і Григорівки на Донеччині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог не припиняє спроб наступальних дій. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони 25 населених пунктів. Серед них – Бердичі, Андріївка, Верхньокам'янське, Берестове, Білогорівка, Веселе, Соледар, Бахмут, Опитне, Авдіївка, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог веде оборону. Обстріляно Вугледар, Причистівку, Золоту Ниву та Велику Новосілку на Донеччині. На Запорізькому напрямку противник здійснив обстріли з танків та артилерії по районах 14 населених пунктів. Зокрема, Времівки, Великої Новосілки і Новополя Донецької області та Дорожнянки, Гуляйполя, Новоданилівки і Степового Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог веде оборонні дії. Танкові та артилерійські обстріли фіксувалися по районах населених пунктів Берислав, Козацьке, Антонівка, Комишани, Дніпровське і Велетенське Херсонської області та околицях міста Херсон. Противник продовжує зазнавати втрат. 7 грудня поточного року в результаті вогневого ураження районів зосередження окупантів у районах міст Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Енергодар, Дніпрорудне, Пологи та Васильівка Запорізької області втрати ворога склали близько 240 осіб пораненими, знищено 3 склади боєприпасів і близько 20 одиниць військової техніки різних типів. Розгорнутий на базі Токмацького протитуберкульозного диспансеру шпиталь повністю заповнений пораненими військовослужбовцями російських окупаційних військ. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 8 пунктів управління, 11 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 2 склади боєприпасів загарбників. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!